Перетнув кордон, щоб уникнути покарання. У Чорноморському порту під час огляду напівпричепа з шинами прикордонники виявили громадянина Туреччини. Причиною вибору такого виду пересування для своєї подорожі чоловік назвав втечу з батьківщини, оскільки там його розшукують правоохоронці за підозрою в злочині. Із собою в порушника були документи, через Україну він планував перебратися до Німеччини. Затриманий заплатив за таке перевезення 1200 євро, але був упійманий і депортований назад до Туреччини.